Небезпека для життя. Забруднений радіацією прилад виявили прикордонники у Львівському аеропорту. За допомогою комплексу «Янтар» зелені берети знайшли джерело радіаційного фону, який перевищував норму в десятки разів. З'ясувалося, що у вантажі міжнародного поштового відправлення рейсу, що прямував до Риги, був секстант – морський оптичний прилад для вимірювання величини кута. До прибуття спеціалістів профільного держпідприємства «Радон» пакунок з приладом розмістили на складі тимчасового зберігання з обмеженим доступом з метою подальшого вилучення та проведення експертизи.